Щороку 30 вересня відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. Свято було встановлене указом президента України у 1998 році. Суспільство визнає, що бібліотеки вносять величезну частку у розвиток вітчизняної освіти, науки і культури. У цей день ми засвідчуємо глибоку повагу до працівників бібліотек, які відповідальні за збереження духовних надбань нашого народу. З самого сонячного привітного ранку працівники обласної бібліотеки для юнацтва дарували перехожим повітряні кульки, нагадуючи про сьогоднішнє свято, позначали кольоровими слідами доріжку до свого другого дому і, звичайно, приймали вітання від керівництва і профспілок. Всеукраїнський день бібліотек – це свято не лише бібліотекарів, а й усіх бібліотечних працівників, методистів, комплектувальників та інших. Тому настрій святковий, а завдяки сонячному дню – ще й весняно-літній. Дуже важливо в цей день справді підтримати наших колег, тому що робота бібліотекаря є надзвичайно важливою. Це робота не тільки із книгою засобів масової інформації, а це є робота з читачем. Сьогодні, вітаючи колег з обласної юнацької бібліотеки, власне, хотілося б сказати, що на сучасному етапі дуже важливо молодій людині передати знання про історію свого краю, про красу, про цікавих людей, про природу і все те, що нас оточує. Найкращими подарунками для бібліотекарів, як не дивно, є книги, подаровані авторами, посадовцями, читачами і друзями. І, звичайно, теплі слова на свою адресу за працю, яку цінують і поважають у суспільстві. У нас професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. Я вітаю своїх колег і бажаю їм наснаги, творчих злетів, хороших читачів і побільше нових книг. Бібліотека вже давно перестала бути просто книгозбірною. Це світлиця, до якої приходять ознайомитись з новинками, погортати періодику, поспілкуватись з друзями, побачити і почути живих класиків наших земляків. Навіть у епоху інтернету книга залишається найкращим нашим другом, бо електроенергія – дама примхлива, а захоплюючий історичний роман можна читати і вдень, і вночі при будь-якому природньому освітленні. День бібліотек – це ще й свято усіх читачів.